Відповідно, 17 грудня Путін зустрівся протягом дня усього, працював в об'єднаному штабі та провів наради з командуванням Міноборони, активно брязкав зброєю, там щось вислуховував і Герасимова, і всіх інших. Інститут вивчення війни каже, що це він робить для того, аби відбілити своє ім'я і відбілити ім'я Міноборони, тому що дуже багато в останній час критики через провальні дії на фронті. Окрім, власне, і цитуємо Інститут вивчення війни. Кремль, ймовірно, оприлюднив цю зустріч, щоб показати, що Путін активно займається плануванням і проведенням війни в Україні після нещодавної помітної критики його ролі в керівництві та військовими діями з боку ультранаціоналістів. Іншою метою була реабілітація іміджу російської Міноборони. От такий висновок Інституту вивчення війни. Ну і справді, ми бачимо, так, скажу, що дуже активно зараз зустрічається. На 19 грудня планує Путін взагалі прилетіти в Білорусь до свого вусатого товариша, аби щось там планувати. І беруть з собою, відповідно, глав Міноборони. Щодо планування цього квартету, який має зустрітися начебто у Мінську, йдеться про Хреніна, Шойгу, Путіна і Лукашенка. Цей квартет. Квартет зла. Є у нас інформація від командувача, перепрошую, об'єднаних сил Збройних сил України, генерала лейтенанта Сергія Наєва. І він вважає, що в ході ось цього візиту, який запланований на 19 число, президент РФ Володимир Путін спробує переконати, аби поставити перед фактом, білорусів про більш широке залучення збройних сил, власне, Білорусі до війни проти України. І увага, зокрема, на Суходолі. Цитуючи повідомлення Наєва, нещодавно очільник Кремля провів службову нараду з керівництвом збройних сил РФ, в ході якої, як він особисто зазначив, розглядав пропозиції військового командування на найближчі та середньострокові перспективи. І, власне, після цього зборище було паралельно оголошено про те, що Путін вперше з 2019 року їде до Білорусі і начебто повністю буде схиляти білоруські штики і йти на територію України. Власне, у нас є звернення Наєва. Нещодавно очільник Кремля провів службову нараду з керівництвом Збройних сил Російської Федерації, в ході якої, як він особисто зазначив, він розглядав пропозиції військового командування на найближчу та середньострокові перспективи. Відразу після цього він спланував і відбудеться незабаром зустріч з керівництвом Республіки Білорусь. На наш погляд, в ході цієї зустрічі будуть відпрацьовуватися питання подальшої агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операції проти України, зокрема, на нашу думку, і на Суходолі. Отакі от невтішні результати, можливо, невтішні підсумки та прогнози ймовірної зустрічі та результатів цієї зустрічі, яка має відбутися 19 числа. А 19 число у нас вже завтра. В понеділок мають зустрітися і начебто схилятимуть Лукашенка все ж таки переконати цих 15, як відомо, тисяч штиків білоруських іти на Україну, брати участь у війні проти українців.